такого протистояння влади і опозиції я не пригадую навіть за часів тоді, коли була акція «Україна проти Кучми». Це було набагато тоді демократичніше. Я думаю, що декілька тисяч не доїхало. Чому? Тому що, рахуйте, в середньому з кожної області не доїхало по 100-150 людей. От рахуйте, 26 областей. Да? Тобто близько 3-4 тисяч людей просто не доїхало фізично. Акція, не дивлячись на неймовірний супротив влади. Україна не пам'ятає такого супротиву навіть в 2004 році, коли влада сьогодні зупинила десятки поїздів, зупинила десятки автобусів, познімали людей з квитками купленими. До речі, щойно зняли представника кримсько-татарського меджелісу з авіарейсу. З приводу того, що у нього недійсний квиток. Тільки що в Сімферополі, він не може сюди долетіти. Тобто декілька тисяч людей не доїхало, але багато тисяч людей прийшли сказати своє «ні» Януковичу і «так» європейській Україні. Ми дякуємо кожному, хто приїхав, не дивлячись на супротив влади, це тисячі українців, які прийшли боротись за свої права. Хоча в даній ситуації, незважаючи на те, що людей є досить багато, найважніше – це є дух і енергія, яку ви зараз відчуваєте від тих людей, від тих українців, які вийшли на вулиці захищати свої права. І це є надзвичайно важливо, бо саме це і є завданням акції «Вставай, Україно!». Національна мобілізація, людям сказати правду і піднімати людей на боротьбу з антинародним режимом.